Сьогодні в Одесі на розі Канатної та провулку Нахімова рухнула стіна будинку – пам'ятки архітектури. За щасливими обставинами ніхто не постраждав. Камери відеоспостереження зафіксували обвал. Для з'ясування обставин події на місце прибув одеський міський голова Геннадій Труханов та його заступник Сергій Подгайний. Здання знаходиться, по предварительной информации, в фонде госимущества, передано в аренду частной компании, которая проводила противоаварийные работы. Вже відомо, що ремонтні роботи в цьому будинку почалися декілька днів тому. Дозвіл на них виданий облдержадміністрацією, адже будинок – пам'ятка архітектури, побудований у 1893 році. Что послужило поводом обвала, сейчас выясняем. По это, когда мы посмотрели, видим уже однозначно, что нет пострадавших. Эта часть здания была не жилая. Жилфонд не пострадал. Дом не был на балансе ЖКС, дом ведомственный. Но сейчас выясняем остальные детали. Наразі робітники, які проводили ремонтні роботи, разом із співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій розбирають завали. Чи був порушений регламент ремонтних робіт, який призвів до обвалу, з'ясує спеціальна комісія.